Уже у квітні споживачі разом з платіжками на комунальні послуги отримують документи для оформлення субсидій. Про це ще на початку квітня ми говорили у студії зі спеціалістом по виплаті субсидій обласної державної адміністрації Наталією Момоток. Уже коли люди почали отримувати заяви і декларації, вже ви знаєте, громадяни, шановні, що ви маєте їх отримати, отримуєте ви їх точно до 15 квітня. Там є інструкції і звернення до споживача. Будь ласка, уважно прочитайте, ознайомтеся і уважно заповнюйте такі документи. Якщо ви знаходитеся, поживаєте в місті Рівне, я рекомендую вам звернутися в найближчий ЖЕК, де сидять працівники управління соціального захисту населення Рівненського міського виконкому. Вони вам нададуть детальнішу консультацію і допоможуть вам і заповнити і заяву, і декларацію. Заповнені документи можна надіслати поштою або ж передати безпосередньо до відділення управління праці та соціального захисту населення за місцем проживання. Це потрібно зробити до 1 травня. Щодо мешканців сіл, то вони можуть подати документи соціальним працівникам у сільські ради. Система субсидій почне діяти з 1 числа наступного місяця. Стояти у чергах, аби встигнути подати заповнені бланки до 1 травня, не варто. Є час зробити це до кінця травня. Громадяни, які заповнять та подадуть документи до кінця травня, отримують субсидію за квітень-травень. Особам, які подадуть документи до 30 червня, субсидію нарахують за травень-червень. Субсидія також призначається особі, яка не зареєстрована, але фактично проживає у житловому приміщенні на підставі договору оренди житла і на яку відкрито особові рахунки із сплати житлово-комунальних послуг. Якщо сума вашого доходу перевищує 50 тисяч гривень, в цьому випадку субсидія не призначається. Якщо сім'я одномоментно здійснила купівлю, оплатила послуги, будь-що, на суму понад 50 тисяч гривень, вона не має права на загальних підставах на призначення субсидії, тільки за рішенням комісії. Особам, які отримали житлову субсидію впродовж опалювального періоду 2014-2015 років, на наступний період вона призначатиметься на підставі раніше поданих документів без необхідності надання заяви і декларації. Відповіді на інші хвилюючі для вас запитання даної теми ви можете дізнатися, зайшовши на сайт телеканалу «Ритм» у рубрику «Пряма мова» з Наталією Момоток. Ярослава Зятик, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.